Мотора, так вам знаете, сегодня привела команда счастлив. Панов Євген, 7-й Юрій Осаковський, 1-й Максим Римарчук, 8-й Олега Постюка. Оце момент, друзі. Він продовжується, як зараз Несена немає. Бучко, немає Буслюка. Небезпечних моментів. Останнім часом, принаймні, зараз момент у титар. Бачимо. А це вже Яковенко. Це вже Яковенко. Як же помиляється зараз, друзі, голкіпер. Заслуговує на цей м'яч, як мінімум, за свою самовіддачу. Зараз ще одна контратака. Оце так, друзі. Забиває вона зараз. 7-й номер. В цьому матчі ми дізнаємося вже зовсім скоро. Олександр Титаренко. Торенко під ліву ногу, ідеальна передача, потрібно забивати, але довго. Атака за атакою проводить свої набіги на ворота суперника гравці Прометею. Мана комбінація домальовувалася у гравці Прометею, проте бачимо на бейсменець рухопив, Яковенко б'є. Цього разу Римаш в біло-чорному комплекті, є ще фіолетовий. А от тут як же своєчасно. Бачимо зараз замість Миколи Івановського, з'являється четвертий номер команди Прометей Дмитро Агієв, який у першій вже своїй атаці після виходу в напад. Можна зараз зрівнювати рахунок, Сидоренко. Борисюк, оце так передача. Це бачимо, порушує, свідомо порушує правила. У нас капітан Прометей Юрій Осоковський. Цим ударом, проте не будемо форсувати подій. Яковенко! 3-1. 3-1 забиває цвіт. Передбачувані результати, проте, звичайно, Сидорник. Івановський, хороший перевід м'яча. Просто потримати м'яч. Не потрібно так робити, але Яковенко може собі це в цьому 1-3. Ми вітаємо вболівальників і команду Just Riders, яка виграла несподівано, але виграла заслужено. Руслан Озадовський, капітан команди Just Riders. Руслан, ну, другий тур ваша команда нарешті демонструє все те, на що вона дійсно спроможна. За рахунок чого сьогодні вдалося зробити сенсацію, на твій погляд? За рахунок того, що вся команда зібралася. Скажімо так, ми провели маленьку прес-конференцію з командою. Вирішили, що ми все-таки лишаємося в грі, бо з такою грою не можна було залишатися в турнірі. Вирішили, що ми виграємо сьогодні і подальшому будемо намагатись демонструвати таку ж гру, не гірше цієї, що була сьогодні, але будемо ще... Скажи мені, будь ласка, я правильно розумію, Сидоренко стояв у воротах? Ні. Чи Норка? Норка. Норка. Ну, не впізнав я його, у будь-якому випадку, мені здається, що сьогодні Євген був просто неперевершений. Другу гру підряд, я б сказав би. Євгену здається, то, що не вдавалось Бучку, бо Бучко щось вийшов з строю і вирішив грати на полі. А тому... Олег Буслюк був відсутній, з чим це пов'язано? Коли відсутній був Бучко? На такому ж високому рівні. Дякую. Руслан Озадовський.
призові місця. Ну, будемо грати, подивимося, що воно далі. Сьогодні був відсутній лідер, один з лідерів команди, Мовсісян. З чим це пов'язано? Мовсісян отримав травму, основного голкіпера нашого не було, і ще одного ведучого гравця. Ну, ми ж не професіонали, у кожного є своє особисте життя, якісь обставини не дали змогу їм сьогодні бути присутніми на матчі. Ну, мені залишається вам побажати зробити роботу над помилками і в наступних турах грати вже у своє задоволення. Дякую.